Вітаємо вас в ефірі телеканалу «Поділля Центр» «Подільська панорама». У студії Віталій Постемський з перекладом на жестову мову Оксана Фіновська. Повернулись живими. На Хмельниччину повернулись демобілізовані кіборги. Фатальні зіткнення на дорозі або про аварії, де гине людей більше, аніж на війні. Регбійний фурор. У змаганнях з регбі-7 хмельничани перемогли чемпіона України. Повернулись живими. В обласному центрі зустріли 39 демобілізованих кіборгів. Всі вони – бійці 90-го окремого аеромобільного батальйону, жителі міста та краю. Військові понад рік перебували на сході країни, а в січні боронили в зоні АТО найгарячішу точку – Донецький аеропорт. Про героїв України – далі у сюжеті. Попри те, що на календарі субота, а на годину купів на 10-ту, на Майдані Незалежності людно. Це не мітинг і не акція протесту. Просто з хвилини на хвилину прибуде автобус, у якому їдуть військовослужбовці славнозвісного 90-го окремого аеромобільного батальйону. А допоки кіборги в дорозі, на Майдані їх чекають родичі. Кого будете сьогодні зустрічати? Сина Шахіна Руслана Володимировича. Як давно він перебував? Рік і 2 місяці. Свого чоловіка зустрічаю. Шахіна Руслана. Цілий рік, рік і 2 місяці, да, був на війні. Прийшов зустріти свого батька, Шияна Віктора. Він був в Донецькому аеропорту 2 рази, останній, хто вийшов з нього. Військові перебували на першій лінії оборони. Піски, водяне, опитне, тоненьке, розповідає Володимир Ткачук. Повернулися не всі. Не вернулися з нашої роти іменно 7 чоловік. От Іван Зубков з Деражні, хлопці з Хмельницька, з Шепетівки. 7 чоловік, в общем. Ми по-любому до них поїдемо, батьків відвідаємо. Я радий, що ми тут, і трошки сум за хлопців, які не повернулися. Ну, я думаю, ще трошки, і в нас все буде добре. Військовослужбовець Віталій повернувся зі сходу зі своїм бойовим побратимом. Звуть його Загиблик. Тітка, сестра, брат. Ну, він мій бойовий друг. Він був маленький, не міг їсти нічого, я його з госпіталю вигодував. Такі оба маленькі. А як його звати? Ну, Загиблик. Про перебування на пекельному сході військові говорять неохоче. Надто часто дивилися бійці смерті у вічі та бачили багато втрат. Всього батальйону було, 500-600 чоловік. Чоловік 30-40 нема. З Іваном Івановичем дуже хороша людина був, краб. Ще як зараз, як ми їхали, що в автобусі прослужили, але, на жаль, так случилося, що він там так і лишився. Серед тих, хто повернувся додому, і Андрій Казмірчук. 4 листопада 2014 року чоловік перебував у зоні АТО. Саме Андрій один з останніх покидав Донецький аеропорт. Добровольцем пішов воювати. Я пішов добровольцем, тому що я більше не мог дивитися на те, що відбувається. Когда ребята на передовой отдают свои жизни, гибнут, а ты, получается, сидишь за их спинами и надеешься, что кто-то будет защищать твоих детей и твою семью, ну, это было как бы неправильно, я решил пойти в военкомат. Бійці подякували усім тим, хто підтримував та допомагав їм, а також кіборгів шанували хвилиною мовчання тих, хто вже ніколи не повернеться додому. Та поклали квіти до меморіальної дошки пам'яті героїв Небесної Сотні та учасників антитерористичної операції. Фатальні зіткнення на дорозі в Нетішині наприкінці минулого тижня сталися одразу 2 ДТП. Аварії забрали життя 3 людей – 2 водіїв та 1 пасажира.
Тиждень, що минув, для Нетішина ознаменувався аваріями. У ніч з п'ятниці на четвер на зустрічній смузі зіштовхнулися два легковика – «Деуланос» та «Фольксваген Бора». Про ДТП у екстрені служби повідомив свідок. Після лобового зіткнення автівка «Деу» загорілася. Надзвичайники загасили пожежу за 15 хвилин. У палаючій машині загинув водій – житель Нетішина. За кермом автомобіля «Деуланос» перебував 36-річний житель міста Нетішина, військовослужбовець Національної гвардії України. Фольксвагеном керувала славутівчанка, власниця одного з тамтешніх кафе. Поруч з нею на пасажирському місці знаходився барман закладу – 18-річний юнак. Вони теж загинули. Шансів на життя внаслідок прямого лобового зіткнення у даних учасників події не було. Під час огляду місця події гальмівного шляху виявлено не було. На запитання, чи перебував хтось з учасників дорожньо-транспортної пригоди в стані алкогольного сп'яніння, на це запитання відповість судово-медична експертиза, яка призначена слідчим. А вже у суботу зранку на околиці Нетішина знов зіткнення – легковика «Фольксваген» та мікроавтобусу «Мерседес». Після ДТП 51-річного водія легковика затиснуло металевими конструкціями автомобіля. Потерпілого довелося деблокувати надзвичайникам. Силами чергового караулу було проведено деблокацію потерпілого та звільнення його з машини та передання для працівників ДСС МЩ-4. Потерпілий був живий. Згодом медики швидкої доправили потерпілого до лікарні. Наразі правоохоронці встановлюють обставини ДТП. Попередня причина аварії – порушення правил обгону. Світлана Русіна для інформаційного випуску. Ви дивитесь «Подільську панораму» далі у програмі «Про таке». Кіно про кіно. У Хмельницькому кінотеатрі імені Шевченка відбудуться ексклюзивні покази фільмів Олександра Довженка. Про подвиги військові та спортивні, або як прикордонники змагалися в олімпійських видах спорту. Регбійний фурор. У змаганнях з регбі-7 хмельничани перемогли чемпіона України. До 3 років обмеження волі може отримати жартівник, котрий минулого тижня, так би мовити, замінував ресторан «Сілістра». Правоохоронці затримали 41-річного хмельничанина, який, власне, і зателефонував до відділку з хибним повідомленням. Каже, так намагався відомстити адміністрації та офіціантам закладу, які відмовились зробити йому каву. Ті ж свою відмову мотивували тим, що вартість мінімального замовлення у «Сілістрі» складає 80 гривень. При службі обласного управління МВС повідомили, сьогодні за фактом фейкового мінування відкрите кримінальне провадження. Санкція статті за подібні витівки передбачає навіть обмеження волі на строк до 3 років. В обласному центрі планують заборонити продаж спиртних напоїв біля навчальних закладів та спортивних шкіл. Відповідне звернення надійшло до міського управління торгівлі від педагогів та спортсменів. За нововведення будуть голосувати вже 23 вересня на черговій сесії міської ради. Вони до нас звернулися з проханням, щоб сесія міської ради прийняла рішення з приводу заборони на відстані 50 метрів від навчальних закладів та від спортивних шкіл торгівлі алкогольними напоями. Тому нами був підготовлений регуляторний акт, це проєкт рішення на сесію з приводу того, щоб заборонити на відстані 50 метрів від навчальних закладів та спортивних шкіл торгівлі алкогольними напоями. А також на попередній сесії прозвучала рекомендація з приводу того, щоб 1 вересня визначити Днем тверезості. Тому також ми в це рішення вносимо доповнення, що 1 вересня визначити Днем тверезості. Пропонується заборонити продаж спиртних напоїв в торгівельних точках обласного центру щороку 1 вересня. У Хмельницькому кінотеатрі імені Шевченка продовжують знайомити з шедеврами українського кінематографу. Цього разу глядачам показуватимуть кінострічку «Арсенал» Олександра Довженка та біографічні дані про світового героя кінематографу. Присвятять кінопоказ 121-й річниці з дня народження видатного українського режисера.
Розпочнуть кінопоказ короткометражним документально-біографічним фільмом режисера Артема Антонченка. Стрічка «Олександр Довженко. Одеський світанок» – це розповідь про перші кроки в режисерській кар'єрі Довженка. Зйомки фільму відбувалися на тій самій одеській кіностудії, де починав свою мистецьку кар'єру великий майстер. Саме в Одесі Довженко створив свої перші фільми «Сумка дипкур'єра», «Звенигора» та «Арсенал», які згодом увійшли до Золотого фонду світового кіно. Є загальноукраїнська ідея проведення Довженківського кінофестивалю, присвяченого 121-й річниці його народження. І, власне кажучи, ми з колективом подумали, що гріх, якщо ця знаменна подія обійде наш кінотеатр імені Тараса Шевченка. Ми готуємо коротеньку лекційну програму, не більше 10 хвилин, узагальнену таку характеристику діяльності Олександра Довженка. Починаючи з 17 вересня, на протязі 10 днів глядачі можуть приходити до кінотеатру і переглянути документальний збірник, який хронометраж має 88 хвилин. Також глядачам покажуть відреставровану епохальну кінокартину самого Олександра Довженка «Арсенал». Знятий у 1928 році на Одеській кінофабриці, «Арсенал» або «Січневе повстання в Києві» став одним із найскладніших та найвідоміших фільмів Довженка, прославивши режисера не лише в Радянському Союзі, а й в країнах Західної Європи та Північної Америки. Завдяки надзвичайній образності, експресивності, досконалій операторській роботі, драматургії та монтажу, «Арсенал» заслужено називають найвизначнішим зразком українського кіноавангарду. В стрічці розгортаються події лютневої революції 1917 року. В Києві утворюється Центральна Рада, більшовики закликають робітничий клас до повстання, а завод «Арсенал» стає центром революційних подій. Кожного дня на протязі цих 10 днів, починаючи о 16-й годині, з мінімальною ціною квитка від 20 до 40, глядачі можуть прийти і подивитися ці стрічки. Надія Куриляк, Максим Захарченко для інформаційного випуску. У Державному історико-культурному заповіднику Межибіж шукають рештки первісної людини віком понад 400 тисяч років. Розкопки місцеві фахівці проводять разом із представниками Інституту археології Національної академії наук на західній околиці селища. Роботи унікальні тим, що, власне, тут розташоване найсхідніше в Європі науково зафіксоване перебування людини часів палеоліту. За словами директора заповідника Олега Погорільця, потенційні знахідки дадуть можливість там матеріал для вивчення часів народження роду людського. Хмельницьке регбі у кращих англійських традиціях. В обласному центрі під дощем відбувся перший міжнародний турнір з регбі-7 «Кубок дружби народів». Змагання об'єднали гравців з України, Польщі та Білорусі. Загалом на полі зустрілись 11 команд. Як грали і хто переміг – про це далі у сюжеті. Турнір такого масштабу Хмельницький приймає вперше. Взагалі на Україні такі турніри останнім часом не проводяться. Ми, скажімо, взяли прапор в свої руки і в цьому плані ми розвиваємося. Через місяць відбудеться в Хмельницькому чемпіонат Європи з регбі 15. Збірна України прийме національну команду Польщі. Скажімо, це розігрів Хмельницького, розігрів наших вболівальників. Ми пробуємо і проведемо матч на високому рівні. Регбісти з трьох країн чекають свого виходу на поле. Ллє дощ, та це їх не зупиняє. Озброєні м'ячем, а не парасолькою, у двобій вступають харків'яни та місцеві подільські вепри. Видовищна гра, напружені моменти, невдалі спроби і у підсумку перемога харківського «Олімпу». Дощ не дав зіграти в красивий регбі-7, тому що м'яч скользкий, не так легко його обрабатувати, тому гра немножечко в'язка вийшла. Наступними до гри запрошують хмельницьку команду «Evolution Sevens» і команду з Кременчука «Бастіон». У цій зустрічі фортуна була на боці хмельничан. Гра вийшла достатньо легкою, тому що команда суперника – це новички, приїхали попробувати себе, команда молода, відіграли добре, впевнено. На черзі команда з Любліна, з нею першими грають кияни. Передбачити, хто переможе в цій схватці, непросто. Ігрову ініціативу одразу в свої руки беруть поляки. Та регбісти зі столиці поступатися не планують і усіляко намагаються перехопити лідерство. Та ці спроби виявляються невдалими. Перемогу в першій грі потом і кров'ю здобувають спортсмени з Любліна. Тяжка погода, Шліська Мурава, тяжке боїсько, але виграли перший меч, 17-5. Непрості погодні умови, слизьке поле, втім в першому матчі ми виграли, показали хороший рівень. Загалом гарний турнір, гарне місто, все добре, тільки погода не дуже гарна. Тільки погода трохи не файна.
А далі – гра за грою. І слова президента Федерації регбі Хмельницької області Олега Плахотнюка, сказані ним на відкритті змагань, стають пророчими. Вчора в нас відбувся фінал Кубка України, фінал хмельницької команди «Evolution Sevens». На жаль, програла Харківському «Олімпу», чемпіонам України, але я впевнений, сьогодні можливий буде реванш. Переможцями міжнародного турніру стає хмельницька команда «Evolution Sevens». Діючий чемпіон України Харківський «Олімп» очолює другу позицію. Чільну трійку закриває збірна Польщі. Ярослава Іщенко, Михайло Габрух для інформаційного випуску. День фізичної культури і спорту прикордонники України відзначають в обов'язковому порядку, бо спорт і фізкультура – невід'ємна складова їхньої підготовки. Якою курсанти і офіцери можуть похизуватись на змаганнях, їх Держприкордонслужба влаштовує щороку. І навіть у важкий 2015 рік цій традиції вирішили не зраджувати. На стенді – спортивні нагороди прикордонників, якими Микола Подоляк, голова спортивного комітету Державної прикордонної служби України, заслужено пишається. Тут 10 золотих, 10 срібних, 8 бронзових медалей Олімпійських ігор та високі нагороди вартових кордонів на інших важливих спортивних форумах. Утім, спорт вищих досягнень не для всіх, а загальнофізична і спеціальна підготовка курсантів і офіцерів завжди обов'язкова. Тож дилема – влаштовувати цього року спортивні змагання чи дочекатися кращих часів – навіть не виникала. Тим паче, що прибули у Хмельницький всі, в тому числі представники східної застави, майже всі – учасники АТО. Можливість відпочити у кругу друзів – це дієвий засіб. На реабілітацію військовослужбовців. На це ми звертаємо велику увагу. А за два останні роки в прикордонній службі зрозуміли, спорт і фізкультура – ще й дієвий спосіб реабілітації учасників АТО, яких на змаганнях у Хмельницькому було 25-ро, і які разом із рештою присутніх вшанували пам'ять 66 загиблих товаришів хвилиною мовчання. То ні для кого не секрет, що всі 66 прикордонників, які зараз загинули, це є підтвердження того, що є ризик і тривога там завжди. Чи час зараз для спортивних змагань? Потрібно, потрібно. Ректор Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького Олег Шинкарук зачитує вітальну телеграму від вищого командування. Начальник МВС області Микола Семенишин називає прикордонників надією українців на збереження цілісності держави. А 220 учасників легкоатлетичного кросу та офіцерського триборства карбують крок, демонструючи і стройовий вишкіл, і незламний дух. Легкоатлетичний крос – це наш 7-й чемпіонат. Також служебне триборство, це вже буде 8-й чемпіонат. Також ми закінчимо нашу спартакіаду у жовтні місяці фіналом в Києві Кубка голови Державної прикордонної служби з міністром футболу. За нагороди особливого чемпіонату 2015 року учасники рушили змагатися в лісовий масив. Легкоатлетичний крос мав відбуватися на пересічній місцевості. Першими на дистанцію виходили офіцери і не лише прикордонної служби. Власним прикладом, надихаючи підлеглих у будь-який період служби підтримувати належну фізичну форму. Саме на здоровому способі життя, саме на тверезості, саме на витривалості, силі, швидкості ґрунтуються всі наші прикордонні професійні знання, вміння, навички. І без цього прикордонник не може якісно виконувати покладені завдання з охорони та захисту державного кордону. Утім, військові знаходять час і для спортивних звершень. Для цього є час завжди. Цей процес постійний, і він невід'ємна частина від навчального процесу і від незалежності від того, які дії проходять, бойові дії на сході, чи ще постійно люди вдосконалюються. Змагання з кросу учасники закінчили того ж дня та почали готуватися до наступного етапу – військово-прикладного триборства. На цьому ми завершуємо подільську панораму. Залишайтесь з нами на телеканалі «Поділля Центр». Далі про погоду. 15 вересня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність, без опадів. Вітер південно-східного напрямку 7-12 метрів за секунду. Температура повітря в області – вночі 9-14 градусів вище нуля, в день повітря прогріється до 20-25 тепла. У Хмельницькому вночі стовпчики термометрів покажуть 10-12 градусів з позначкою «плюс», в день – плюс 22, плюс 24. У наступні 4 доби опадів не передбачається. Температура повітря поступово підвищиться. Вночі до 13-18, в день – до 24-29 градусів тепла.